Понад сотні відвідувачів та більше 200 справ щодня розглядають в Ужгородському міськрайонному суді під захистом служби судової охорони. Двоє жінок та троє чоловіків з дотриманням вимог карантину в такому складі щодня тут працюють співробітники судової охорони. Під час розгляду резонансних справ ще є з підкріпленням. Основна наша функція – це забезпечення безпеки всіх учасників судового процесу. Охорона суддів, території суду, підтримання правопорядку в самому суді. Дівчата ведуть статистику, записують відвідувачів, перевіряють необхідність їхнього перебування на території суду. Крім того, ми міряємо температуру всіх відвідувачів. Ми ще перевіряємо, щоб люди проходили на територію в приміщення суду без заборонених предметів, до яких відносяться колючі, ріжучі предмети, газові балончики, предмети, які зовнішнім виглядом імітують зброю, гучномовці, все те, що в приміщенні суду, в принципі, не потрібно. Для забезпечення охорони та підтримання громадського порядку в судах в Україні створили службу судової охорони рік тому, 4 квітня 2019 року, згідно вимог закону про статус суддів і судоустрій. В Закарпатті територіальне управління запрацювало в серпні минулого року. Основними завданнями служби судової охорони є охорона та підтримання громадського порядку в судах, забезпечення безпеки суддів, працівників суду, а також учасників судового процесу в суді, припинення проявів неповаги до суду, забезпечення охорони приміщень суду. 5 судів та 2 органів і установ системи правосуддя, які розміщені в 8 адміністративних будівлях Закарпаття, наразі обслуговують співробітники територіального управління краю. У планах розвитку служби судової охорони до 2022 року взяти під охорону всі 16 судів та 2 органів, а це 20 будівель системи правосуддя області.